У 14 років пішов у підпілля, а вже в 19 його за зв'язки з УПА на чверть століття заслали в Магадан. У свої 89 колишній зв'язковий Ярослав Юрцуняк раду хизується формою з нагородами та ділиться історіями з власного життя. Той день, коли він став частиною Української повстанської армії, каже чоловік, не забуде ніколи. У мене брат двохрідний у Підпічарах, Віляник, ну вже помер, продає давно. Він говорить, ну чого, говорить? Давай будемо допомагати. Я согласився і пішов. Пішов я зв'язковим. Треба було ці записки, а записки які були? От ви знаєте, сигарета. А записка була як половина сигарети. І там все було записано. І так, що як друг, що це попало, що взяв писок і все. До Криївок я міг тільки дійти де 200 метрів. Більше я не міг йти, тому що було закрито. Ну, у нас вибирали таке дерево, що там пролупино. Від них я брав, а свої ставив звідси. 5 років чоловік активно допомагав повстанцям. Розклеював листівки, перевозив поранених, речі та їжу. Про його співпрацю з УПА доніс рідний дядько. І хоч згодом термін покарання зменшили, остаточно чоловік повернувся в Україну лишень через 40 років. Адже на чужині вже встиг збудувати особисте життя. От вони, і я тут теж. От ви вже святкували, от вони, оце все. А це моя жінка, от, як Київ, от. Оце все, а це в лагері все зроблено. Це все в лагері я робив. Оце все. Оце ми Пасху святкували. Це все це в лагері. Там на Магадані? Так. Ух ти, ще в вишиванках? Ну а як же? Хлопці, які воюють сьогодні на фронті, дуже схожі на тих, що воювали 80 років тому, каже пан Ярослав. Тож у свято Покрови до захисників колишній зв'язковий звертається з найщирішими побажаннями та настановами. Здоров'я, більше нічого, і нехай воюють, і так, як наші, у нас не було пані там, побратими. Як наші побратими воювали, так і нехай вони. Я вірую. В них вони роблять всю справу, то, що треба. І я знаю, що побіда буде з нами. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.